На жаль, але в Україні процвітає те, що нелегальне. Зокрема, рибалки-браконьєри лише за серпень завдали збитків державі на 400 тисяч гривень. І це лише ті, кого вдалося спіймати. Крім того, через таких злодіїв деякі види риби взагалі можуть зникнути, адже ловлять найменше поголів'я і струмом знищують рибу з ікрою. Чому ж браконьєрів так важко зупинити, розкажуть наші журналісти. 12, 14, 15, 16. Більше тисячі голів плоскирки, пів тисячі плітки, більше сотні голів судака. Човен на силу тяг таку кількість сіток з рибою. В ньому виявили 280 кілограмів браконьєрської риби. Це нічний рейд рибоохоронного патруля у Канівському районі 30 серпня. Збитків тут на 133 тисячі гривень. Наступного дня вже у Золотоніському районі о 3-й ночі патруль помічає човен з рибалками. Ті, щойно побачили рибоохорону, кинули стікати, викинувши у воду здобич і сітку. Провину заперечують. Закинули спінінг і по Дніпру собі потихеньку в сторону села Коробівки двигали і зацепили якусь невідому стару сітку. Ми її оцепили, порізали і викинули в воду. Чоловіки безробітні, в одного з них вже є протокол про порушення. У травні він продавав заборонені знаряддя лову під час нересту. По факту. А по факту розбереться суд. Розбереться суд. Як ви маєте право забрати якісь? Ніхто не забирає. Вилучить до рішення суду. Це різні речі. Інспектори викликають водолаза, той кілька годин обстежує територію, аби знайти те, що викинули чоловіки. Потім охорона викликає поліцію і дістає викинуту здобич. Вже на березі підраховують, штраф тягне на понад 2000 гривень. Викинути улов, сітку та тікати на потужних човнах – така практика усіх браконьєрів. Люди завжди намагаються все викинути, щоб уникнути покарання. І потім провокують на якісь дії, стараються спровокувати скандали. Браконьєрство завдає непоправної шкоди. Виловлюють навіть найменшу рибу, а електроловом вбивають маточне поголів'я. Тому деяких видів значно поменшало. Дуже печально. Реальна історія. По великій рибі, по великому сому, менше риби стало судака. Кількість цієї риби вона уменшена в рази, тому що вилавлюють маленького судачка. За серпень на Черкащині викрито понад 300 порушень, вилучено більше 2 тонн риби. Сума збитків – 370 тисяч гривень. Ловити рибу можна лише на вудку або спінінг з одним гачком. Сітки та електровудки заборонені. Та розмір штрафів, схоже, браконьєрів не лякає. Сергій Дністрян, Ірина Цимбал, «Факти ICTV».